Воєнізація свідомості кримчан. Яких масштабів досягає мілітаризація окупованого півострова і чи реагує на це українська влада? Як відбувається взаємодія між військовими та цивільним населенням на прифронтових територіях Донбасу? І наскільки вона змінилася за роки війни? «Я обираю біг». В Україні відбудеться онлайн-забіг проти наркотиків. Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас. Нагадую, що працюємо разом з вами у прямому ефірі. Як і зазвичай, до нашої студії можна телефонувати. Зробити це можливо безкоштовно за номером 0800 50 13 66. І ви маєте можливість поставити ті запитання, які цікавлять саме вас, з приводу вже проанонсованих тем. Розпочинаємо наш ефір з першої теми стосовно Криму. І вітаємо нашу першу гостю. Це Ольга Куришко, юристка громадської організації «Кримсос». Вітаємо вас. Добрий день. І помітили, що вже протягом деякого часу виявач колеги з організації «Кримсос» робите дослідження і тримаєте у фокусі своєї уваги питання мілітаризації окупованого півострова, що там відбувається з огляду на присутність, наприклад, незаконних збройних формувань, так, на те, які активності довкола цієї сфери появляються, з'являються і розширюються. І, по-перше, чому ви так вирішили детально і докладно цю тему вивчати, так, які правопорушення фіксуєте, це головне, так, і наскільки тенденції, які стосуються воєнізації та мілітаризації, на сьогоднішній день насправді є тривожними? Ну, відповідаючи на перше питання, чому нас цікавить ця тема, оскільки питання воєнізації, мілітаризації, як ви кажете, воно завжди є у фокусі, оскільки воно безпосередньо стосується людей. Сама тематика спілкування з окупованим Кримом – це повернення не тільки території, а в першу чергу це повернення людей. І всі теми, які стосуються саме людей, захисту прав людини, надання, наприклад, найбільшого спектру послуг для жителів тимчасово окупованих територій, моніторинг за тим, що там відбувається, завжди буде у фокусі. Мілітаризація – це один із напрямків, які зараз активно продвигає російська окупаційна влада, за допомогою чого вона залучає як найбільшу кількість жителів тимчасово окупованих територій і якби руйнує або намагається руйнувати ті мостики, які були між підконтрольною територією і окупованою, оскільки відбувається тотальна русифікація і насаджування, як ми говоримо, «руского міра». У нас є три теми. Це такі, знаєте, глибокі були, я б навіть назвала їх журналістські розслідування. Наші працівники дуже добре вклалися у це, оскільки зібрали якомога більше інформації. Власне кажучи, це три спеціальних матеріали. Вони розділені тематично. Перша стосується розвитку, знаєте, інфраструктурної спроможності. Тобто це які є формування, які є силові структури, як вони працюють, як вони фінансуються. Так. Друга – це стосується пропаганди. Це, тобто те, яким чином Російська Федерація там поширює і будь-яким чином намагається залучити якомога більшу кількість людей, вступати у добровільні формування. І третя частина, вона така, знаєте, найсумніша для мене, оскільки вона стосується в більшій частині дітей. Це так називаємо юнармії. І це якраз вже стосується безпосередньо свідомості, так? Тому що навіть дітям насаджують певні такі меседжі, так, що служити – це добре, що це потрібно. Ми бачили і пам'ятаємо світлини, які поширювалися, наприклад, з парадів, так, з року в рік це відбувається, і де дітей долучають вже безпосередньо до таких акцій. Що стосується безпосередньо тенденцій поширення цієї мілітаризації, от загалом за всіма трьома напрямками, так, це посилюється, чи можна сказати, що ну, більш-менш сталим і прогнозованим темпом все відбувається?
Я читала з цього приводу один із коментарів експерта, він, до речі, є відображений в статті, що Російська Федерація ще до незаконної анексії окупації на своїй території всіляко впроваджувала воєнну тематику і заохочення якби вступати у збройні формування. А якби анексувавши Крим, ця політика йде дуже великими шагами, оскільки їм треба надолужити те, що вони взращували на своїй території. Ну, наприклад, якщо говорити про інституційну спроможність з 2014 року, тут би більше увагу я звернула на такі неформальні на той час збройні формування бандитські, це казаки і Кримська самооборона. З якими пов'язані, до речі, дуже багато злочинів. Російська де-факто влада їхніми руками робила усі ті страшні речі. Це і затримання, це незаконні зникнення, оскільки по відношенню до тих, хто зник ще у 2014 році, до сих пір цих людей не знайшли. Саме говорять про причетність цієї самооборони і козаків, наприклад. Але історія пішла таким чином, що для того, щоб ввести їх у правове русло, було прийнято ряд так званих законів, які тепер надають можливість цим збройним формуванням наряду із уже іншими так, офіційними для Російської Федерації інституціями, наприклад, патрулювати місто, там притримувати громадський порядок. На них виділяються фінансування з бюджету на камуфляж, на одяг, на їхнє утримання. Тобто вони зараз наряду з іншими офіційно для російської влади знаходяться на території Криму. Але вони фактично підконтрольні керівникам збройних сил, які знаходяться на території Криму окупованого. І ми пам'ятаємо одну з перших історій, це історія Рішата Амітова, так, якого було жорстоко вбито. І спочатку він зник, потім його знайшли у жахливому стані. Так, і це теж було пов'язано з незаконними збройними формуваннями. Наскільки швидко взагалі їх узаконили? Наскільки швидко з'явилося це, так би мовити, правове поле окупанта? Десь 16-17 рік. А що говорить про це міжнародне гуманітарне право? Як Україна має ставитися наразі на державному рівні в сенсі державної політики і в сенсі фіксації цих правопорушень, та, до яких імовірно причетні представники таких формувань? І наскільки тут багато ще роботи, як у правозахисників, так і на державному рівні? У правозахисників, знаєте, на жаль, робота ніколи не закінчується. Наряду з нами ще працює достатньо плідно і багато, це Кримська правозахисна група. Вони здійснюють постійний моніторинг цієї теми. Відбувається обмін з офіційними структурами в Україні, це і прокуратура Криму, так, які передаються наші напрацювання, тобто результати нашого моніторингу. Потім ця інформація буде використовуватися у підготовці документів і передачі на вищий рівень, де відбуваються тренінги між Україною і Російською Федерацією у різних судах. Тобто воно буде використовуватися для обґрунтування позиції України у міжнародних судових інстанціях, а також при, наприклад, участі у зборах делегацій або у якихось поїздках, де представлені українські представники. Проблема у тому, що на відміну від Донбасу, для Криму немає міжнародної платформи для спілкування. Тобто для Донбасу є мінські переговори, які ось зараз будуть активізувалися. Так. Для Криму цього не було і для Криму цього немає. Але добре було, щоб була така платформа, на якій можливо було б вести діалог, на який би Російська Федерація хоча б виходила. Ну, поки що ми, на жаль, стосовно цього напрямку не чули, поки що заяв від адміністрації президента, від самого президента Зеленського. Не можемо поки прогнозувати, як розвиватиметься справа, але пам'ятаємо, у своїх передвиборчих обіцянках Володимир Зеленський пропонував повернутися, наприклад, до будапештського формату, так, і з залученням інших гравців вже розширити трошки цю співпрацю і, можливо, в такому контексті, в такому форматі говорити вже про Крим. На вашу думку, чи може це статися в найближчій перспективі?
Моє, знаєте, особисте спостереження, що тема Криму за останні 2 роки, а може і більше трошки, взагалі зникає з інформаційного порядку денного, а найстрашніше, що вона зникає з різних програм, з різних планів заходів, з пріоритетних напрямів державної політики. Тобто є питання, про які Україна і так знає, наприклад, це існування вільної економічної зони Крим або питання поперетину адміністративного кордону, але саме такі питання, які стосуються у Криму, вони не є пріоритетними для державної політики. Ними опікуються громадські організації, міжнародні партнери, опікуються, наприклад, окремі міністерства, як, наприклад, Міністерство закордонних справ, профільне міністерство, але також воно не дуже часто виходить на міжнародний рівень. Тому я дуже сподіваюся, що політика зміниться, і вона має змінитися стосовно Криму, оскільки вже 5 років окупації пройшло, і треба оцінити результати і досягнення державної політики, а тепер уже говорити про те, що ми ще можемо зробити, докладати максимум зусиль для цього. А наскільки наразі ось такі незаконні збройні формування, про які ми з вами говорили, вже залучені до того, наскільки чиниться тиск взагалі на мешканців Криму і ймовірних затримань і так далі, переслідувань з політичних мотивів, зокрема. Чи є факти встановлення відповідного взаємозв'язку? Факти встановлення їх не афішують, скажімо так, і вони стають відомими тільки, наприклад, з повідомлення активістів, які знімають затримання або масові обшуки. Ті представники силових структур, які там знаходяться, вони не представляються, невідомо, хто вони взагалі. Тобто для того, щоб знайти цю інформацію, треба докласти багато зусиль, а це робиться паралельно з тим, коли проходять обшуки у 30 домах. Тобто немає фізичного ресурсу для, знаєте, проштовхування цієї ідеї. Стосовно насильницьких зникнень, саме довести участь таких організацій у цих зникненнях достатньо важко, оскільки ці справи просто не розслідуються. Тобто вони призупиняються або знаходять винних, або, але не притягають їх до відповідальності. І тому якоїсь такої справи, яка б саме стала ілюстрацією встановлення цього зв'язку наразі зараз немає, але робота в цьому плані проводиться. А от, до речі, саме в Криму розслідуються деякі справи щодо, наприклад, зникнень і активістів, як ми пам'ятаємо, от справа Ірвіна Ібрагімова, так, і його взагалі доля стала невідомою в певний час. І чи є, я от до чого веду, чи є такі справи, щодо яких встановлено, наприклад, що винні у злочині це якраз таки представники цих незаконних збройних формувань. Чи розслідування не проводяться у більшості своїх випадках? Ми про це знаємо, так, а можливо, якісь такі окремі ситуації все ж таки були чи не було? Є інформація, яка збирається, наприклад, громадськими організаціями або є у відкритих джерелах. І вона якби побічно показує цю ситуацію. Але в рамках так званого правового поля на території Криму надати ці докази або, наприклад, давити на те, що там розслідуйте саме цей напрямок, там зробіть такі слідчі дії, важко, оскільки майже всі справи по незаконним зникненням, вони призупинені. І для того, щоб їх відновити, наприклад, там слідчі управління або слідчі комітети, вони надають просто відпустку, що ми не надамо можливості для ознайомлення з матеріалами справи. І зробити з цим нічого неможливо. А наскільки підпадає під фокус вашої уваги тема залучення мешканців до лав російської регулярної армії, тобто призови і все, що з цим пов'язано, а це, нагадаємо, є воєнним злочином без терміну давності? Ми моніторимо цю ситуацію. Дуже часто у нас є гаряча лінія, на яку телефонують, в тому числі, жителі окупованого Криму. І це, я би сказала, топ питань, які вони задають. Тобто, що робити що в такій робити? Ситуації? Так? Оскільки всі знають, що це порушення Женевської конвенції і примушування або нав'язування обов'язку проходити військову службу є незаконним. Але
Російська Федерація вважає їх своїми громадянами в порушення всіх можливих міжнародних норм і стандартів. І вона вважає, що вона може їх залучати до проходження військової служби. У даному випадку тут ще, знаєте, є момент того, що це пов'язано з переміщенням з окупованого Криму на територію Російської Федерації. Це також один із напрямків роботи нашої організації, саме моніторинг, оскільки переміщення, насильницьке переміщення, також є порушенням. І саме такі моменти, коли призивають до лав Збройних сил Російської Федерації у Криму, але направляють, наприклад, на службу на територію Криму, десь там, не знаю, в Ростов-на-Дону або ще куди-небудь. Це є незаконним переміщенням. Так само це стосується затриманих або тих, які відбувають покарання, коли їх переводять із СІЗО, яке знаходиться в Сімферополі. А таких випадків дуже багато. Їх зараз майже всіх переводять. У справі Хізбут Тахрір, ми знаємо, всіх переводять. Всіх переводять, так. Це також є насильницьким переміщенням. А що ви радите тим мешканцям, які до вас телефонують і скаржаться на те, що їх призивають до лав російської армії? Що можна зробити в такій ситуації? Чи є якісь альтернативи, щоб цього уникнути? Альтернативи, ми говоримо так, що перебуваючи на тій території, люди, прості люди, вони змушені грати за тими правилами, які їм нав'язані. Звісно. Якщо є там якісь можливості уникнення цієї військової служби, то варто з ними скористатися, оскільки як у нашому правовому полі, так і у їхньому правовому полі є питання, які, тобто підстави, які дають їм можливість не проходити цю військову службу. Але тут, знаєте, ще питання, яке стосується більше навіть дітей, оскільки ті вступники, абітурієнти, які хочуть далі навчатися у вищому навчальному закладі, вони для себе приймають рішення, і тут, чесно кажучи, це грає трохи нам на руку, бо це дає можливість нам залучати більшу кількість абітурієнтів і студентів до вузів на території підконтрольної України, оскільки тут для них пільгові умови є. Працюють відповідні освітні центри, освітні центри, і ми намагаємося, радимо їм, що якщо ви приїдете, у нас є тут можливість вступити до університету, і тоді таким чином це не призведе до вашого подальшого служби. А для того, щоб фіналізувати нашу розмову і взагалі поставити таку крапку з точки зору юридичної, так? Що потрібно робити наразі для того, щоб в перспективі ті, хто дійсно причетні до злочинів на території окупованого Криму, ті, хто здійснювали і незаконні затримання, і вбивства, і насильницькі зникнення, і якщо теоретично це можливо, щоб їхня вина була встановлена колись, так? Ми, звісно ж, сподіваємося на те, що справедливості досягнемо, так? І в справах щодо Донбасу, і у справах щодо Криму. Що для цього потрібно наразі робити, щоб не втратити ці матеріали, документи, щоб фіксувати такі випадки і щоб вони передавалися далі? Наразі з практичної точки зору можу сказати точно, є три шляхи, якими ми користуємося. Перший шлях – це, ви знаєте, є персональні санкції, наприклад, стосовно певних осіб. Це збір інформації на основі тих порушень, які відбуваються в Криму, застосування цих санкцій. Другий є такий список, він називається «Акт Магнитського», в якому є перелік осіб, до яких також може застосовуватися санкції, але там є просто різні нюанси подачі. І організації, які займаються питаннями окупованого Криму, вони готують ці списки акт Магнитського. І це теж персональні. Так, є там персональні. Це, наприклад, стосується суддів або слідчих, які, власне кажучи, займаються кримінальними справами, які виносять незаконні вироки на територію окупованого Криму. Це стосується справ, які ви сьогодні згадували по Хізбут Тахрір, бо їх вже ж декілька направлень. Це також справи, які стосуються по незаконним зникненням. Це також, але розумієте, для того, щоб застосувати ці санкції, також треба зібрати дуже багато інформації. А чи є така можливість, якщо доступу до території немає? Є інформація, яку іноді самі люди повідомляють. Є можливість моніторингу інформації, оскільки російські
російська влада, вона ж також працює в інформаційному просторі дуже активно, але вона подає інформацію ніби як з іншої сторони дзеркала, з іншого боку, і її якби під іншим світлом. Але все одно це є інформація, яку можна аналізувати, наприклад, і збирати. І також, наприклад, те, що я говорила також, що збір інформації про порушення, які відбуваються в Криму, передаються до наших правоохоронних органів. І також це може бути порушення кримінальних справ вже на території підконтрольній Україні. Це, наприклад, можуть бути справи також по насильницьким зникненням, які також можуть бути порушені прокуратурою РК Крим. І деякі такі справи, ми знаємо, є вже порушені. Так, є спеціальна стаття. У минулому році були внесені зміни до кримінального кодексу. Так і називається насильницькі зникнення. І там саме ця стаття гарна тим, що там ці насильницькі зникнення, вони пов'язані саме з дією оцих силових структур, які підконтрольні владі, або на діяльність яких влада дала дозвіл. Це, тобто, вже стосується кримської самооборони, наприклад. І заочне засудження, ми знаємо, теж в Україні можливе, тому будемо сподіватися, що вироки у цих справах будуть. І, звісно, будемо про це розповідати в наших наступних ефірах. Дякуємо вам. Ольга Куришко, юристка громадської організації «Кримсос», була гостею нашої студії прямого ефіру програми «Важливо». Прорухаємося далі. Зараз подивимося рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з новим гостем і новою розмовою. Дочекайтеся.